Колоритний етнофестиваль відбудеться у Львові. У Вікторія Гарденс, ярмарок косівських та коломийських вишиванок, етноподіум, музичні колективи, зона фудкору та розваги для дітей і дорослих. Я дістану музику з неба, слова із пустих кишень. І буду чекати, коли ти скажеш мій амор. Досить сумних пісень. А ще будуть виступи Оксани Мухи та запального гурту «Козак Систем». Муха виступатиме 27 липня о 20:00, а «Козак Систем» днем пізніше о 19:00.